Ще декілька тижнів тому на цьому місці було звалище, облюбоване безпритульними собаками. Та мешканці житломасиву, що відомо в місті як селище Ілліча, вирішили власними силами збудувати тут сквер. Починали з того, що прибрали сміття, викосили траву, вирубали вишняки, вивезли це все сміття на звалище. Займаємося десь приблизно місяць. Ми плануємо до кінця, як зробимо все, як ми хочемо, як ми мріємо. Фінансів, як завжди, недостатньо, а от ідей чимало. Роман, як архітектор парку, хоче, аби їхня зелена зона була унікальною і не схожою на інші. Плануємо алеї, одна центральна для дитячих машин, для велосипедів. Буде сцена небольшая для мероприятий. Якщо вийде, ще зробимо флагшток возле сцени для підняття флага в День Победы, скоріше всього. Ну і небольші беседки, альтанки, ну помимо того, що будуть ще там ручні роботи, різні статуї і цвіточні алеї і клумби. Згуртовані і активні мешканці працюють щовихідних, іноді зустрічаються і серед тижня. Однодумці – єдина команда, каже Марія. Це дуже тішить, приблизно чоловік 15-20. Це ті, що постійно приходять, але приєднуються і інші мешканці. Коли ми збиралися тут і вичищали всю місцевість, то було дуже багато і молоді, і людей постарше. Тобто всі згуртувалися і дуже швидко ми цю ділянку прибрали. Нам також допомагає і місто, ісполком, зверталися до ісполкому, вони теж нам допомагали матеріалами. Також нам горводоканал виділив трактор. Зараз ви бачите кучі, які там нагорнули. Це якраз вони нам допомогли розгорнути доріжки. А поки сквер будується, місцеві хлопчаки знайшли застосування цим тимчасовим пагорбам і влаштували тут імпровізований велопарк. Карина Крикун, Валерія Косигіна. Цей день.